Росія наразі здатна протягом тижня трьох сформувати достатній контингент для повторного наступу на територію Чернігівщини. Про це заявив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, російські війська дійсно здатні мобілізуватися за короткий період часу, але стоїть питання, чи будуть вони це взагалі робити. Наші військові підсилюються, аби не допустити повторного наступу. І ще одна з наймасовіших атак. 2 січня росіяни влаштували по Києву і Харкову ракетний терор. Випустили близько сотні ракет, ППО знищили 72 повітряні цілі, 100% ефективність роботи по аеробалістичних ракетах типу «Кинжал» 10 з 10. Знищено також 59 із 7 десятків крилатих ракет Х-101 та Х-555, 3 з 3 калібрів, які запускали російські військові. Ось військовий аналітик, голова фонду «Повернись!» Вживим Тарас Чомуд заявив, що Україна відбила наймасштабнішу у світі комбіновану ракетну атаку із застосуванням гіперзвукової зброї. І росіяни напередодні вдарили по Києву ракетою Х-101, зробленою в четвертому кварталі 2023 року. Про це пише Дефенс Експрес. Тривала пауза між атаками була пов'язана саме з тим, що росіяни хотіли накопичити більше ракет для масштабних ударів, але це не означає, що ракетний арсенал у Російській Федерації зараз вичерпується. За п'ять останніх діб Росіяни випустили по Україні щонайменше 500 ракет та безпілотників. Про це повідомив Володимир Зеленський у розмові з прем'єром Британії Ріші Сунаком. Між тим, речник повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що Росії потрібно чотири дні на підготовку до наступного масованого ракетного удару. Якщо у них є конкретний шаблон, це не означає, що ракетний удар обов'язково буде через чотири дні. Це аналітичний прогноз, у разі якщо Росія має зараз ресурс. Для чергової масованої ракетної атаки. І на цьому у мене все. Такими були головні новини з фронту станом на цю миті. Детальніше про все поговоримо під час карти бойових дій.